На тлі жахливого стану атмосфери Запоріжжя, що постійно бачать, як у попередньому сюжеті і відчувають на собі містяни, в обласному центрі стартував вже 5-й міжнародний екофорум. Роки минають, заходи тривають, результату поки немає. Тим часом головна тема цього форуму – європейський зелений курс і екологічні ініціативи для кожного. Захід об'єднав експертів з питань охорони довкілля, представників бізнесу, науки, освіти і всіх небайдужих до питань чистоти навколишнього середовища. Традиційно екофорум пропонує до обговорення головну тему, що наразі є актуальною у всьому світі. Цього року це впровадження локальних ініціатив у контексті європейського зеленого курсу. Діяльність держави, державні різноманітні механізми, заходи, інструменти, також як і інвестиції бізнесу, повинні мати так званий зелений окрас. Тобто бути направленими на енергоефективність, на зменшення викидів, на поширення циркулярної економіки та розвиток ресайклінгу, на розвиток громад і так далі. Досягти поставленої мети можна лише за умови постійної і тісної співпраці державної та місцевої влади разом із суспільством, як це роблять у Європі. Там на розвиток екологічних ініціатив виділяють 1 трильйон євро. В Україні ж такого заохочення немає, як і спеціалістів, і досвіду. У нас лише починають приводити до ладу законодавство. Звичайно, ми вкладаємо дії до парламенту, численних дискусій на екофорумі працювали спеціалізовані виставки різних екологічно відповідальних підприємств, які представили громадськості як промислові технології та вироби, так і органічні продукти харчування, рослини, речі, що роблять наш побут екологічнішим, бережуть здоров'я та виховують любов до природи. Одна із найяскравіших локацій – Запорізького дитячого ботанічного саду. Природа – це наша дійсна матір, тому що якщо ми не будемо берегти цю природу, то буде дуже складно нам жити подальше, особливо нашим діточкам. Тому ми все робимо для того, щоб навчити дітей любити природу, вирощувати цю рослиночку, квіточку. Тому кожного року ми робимо таку локацію. 5-й міжнародний екофорум триватиме ще 2 дні до 16 вересня. Також під час заходу будуть оголошені підсумки всеукраїнського студентського конкурсу проєктів з екологічного менеджменту. Заплановані спеціалізовані секції громадських об'єднань.